Депутатів зустрічає пікет перед будівлею облради. Його організували Національний корпус, Свобода, Правий сектор і ще низка націоналістичних організацій. Вони не згодні з озвученою президентом України Володимиром Зеленським формулою Штайнмаєра і говорять про це обранцям. Верховна Рада на слідуючу неділю має розглянути два цікавих законопроекти. Один – прийняття формули Штайнмаєра. Я думаю, що знаєте, про що. Я зараз буду зачитувати заяву. Не дарма зараз воно все збудоражило практично всю Україну. І друге – це питання землі. Я розумію, що це питання політичні, ви їх не вирішуєте. Але покажіть свою позицію просто-напросто. У залі реєструється 22 депутати, при необхідному мінімумі у 33 особи. Без кворуму сесію не розпочинають. Згодом підходять ще два депутати, але цього мало. Це не просто зрада, здача національних інтересів. Стоїть питання про те, про існування нашої держави, як такої. Я пропоную зараз обзвонити всіх відсутніх, на гучномовець, хай аргументовано об'яснять. А ні, то хай будуть потім відповідати. Я все скажу. Голова фракції «Свободи» Олександр Савчук зачитує текст запропонованого звернення. Після цього частина обранців озвучує своє ставлення до документа. Якщо сказати про формулу Штайнмаєра, я так само вийшов своєю особистою позицією, її ні з ким не погоджував, так? То вона мені теж не подобається. Якщо говорити про те, що в яких умовах буде президент України мати переговори, вони мені теж не подобаються. Шановні колеги, депутати, ви теж, коли даєте проект рішення, ви ж його ні з ким не погоджуєте. От ви його хочете от таким. А в мене є інші питання. Голова облради Олександр Данильчук повідомляє, що вирушає до Житомира на міжнародний форум. І сьогодні зібрати сесію не вдасться. Просто потрібно зараз буде поговорити індивідуально з депутатами і зібратися. Наступний тиждень не є сесійним в Верховній Раді, тому за наступний тиждень однозначно потрібно прийняти рішення від громади Рівненщини і від Рівненської обласної ради. Чому вони не прийшли, будемо розбиратися. Ну, це неприпустимо, однозначно. О 3-й годині під облдержадміністрацію та облраду приносять шини та смітник. На баці пишуть «Трон царя». Представник Національного корпусу Рівненщини Дмитро Зварич каже, це попереджувальна акція і реакція на ігнорування більшістю депутатів позачергової сесії. Присутніх закликають прийти завтра на позачергову сесію міської ради, яку скликають з аналогічного приводу. За підрахунками Дмитра Зварича, в акції беруть участь більше, ніж півсотні осіб. Вони наплювали на думку націоналістів, рівнян, всіх загиблих. І ми зараз вийшли для того, щоб показати їм, що ми маємо силу тут, і щоб вони з нами рахувалися. Ми принесли сюди шини, ми принесли сюди бак. І хочемо показати народним обранцям, якщо вони не будуть виконувати якісно і совісно свою роботу, з ними роботу будемо проводити ми та всі громадяни міста Рівного. За 20 хвилин учасники розходяться, але залишають на місці бак та шини. Після цього на сторінці голови облради у Фейсбуці з'являється допис про сьогоднішні події. За словами речниці облради Юлії Василенко, це і є офіційна позиція Олександра Данильчука. Розумію важливість цього питання, тому напередодні підписав розпорядження про скликання позачергової сесії. Дехто вважає, що я був проти продовжувати цю зустріч. Однак, друзі, навряд чи всі депутати, котрі сьогодні не прийшли, зробили б це пізніше. Тож, запропонував конструктивне, на мій погляд, рішення 7 жовтня зібратися з керівниками фракції та напрацювати узгоджену позицію. Володимир Струс, Артур Журов, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.